Одеситка Ольга Рядченко про себе розповідає скромно. Я саджаю квіти. Насправді ж вона з командою турбується про збереження червонокнижних рослин на узбережжі Чорного моря. І ми розмножаємо у себе вдома, у себе на дачних участках ці рослини, і потім натуралізуємо їх в середу обітання, там, де вони колись жили, на одеських приморських склонах. План порятунку рідкісних рослин Ольга представила на конкурсі екопроєктів і перемогла. Стала лауреаткою першої премії «Земля жінок 2017» від фонду «Івроше» з призовим грантом у 5 тисяч євро. Денежна частина премії дозволить нам, як ми, собственно, і планували, створити 3 питомника краснокнижних рослин. Нових частних питомників краснокнижних рослин. А нематеріальна частина премії – це ж сумасшедший стимул. Гранти в розмірі 3 та 2 тисяч євро на розвиток своїх екопроєктів отримали лауреатки 2-го та 3-го місць. Жінки дбатимуть про озеленення Київської області та очищення джерел річки Дністер на Вінниччині. У фонді схвалюють усі 3 українські ініціативи. Для нас дуже важливо, по-перше, захищати природу, а по-друге, працювати з жінками зі всього світу, які роблять щось позитивне для збереження навколишнього середовища. Саме тому існує наша премія. Фонд «Івроше» працює з жінками для збереження природи. Премію «Земля жінок» в Україні вручають уже 8-й рік поспіль. За цей час її засновники фінансово підтримали 21 екопроєкт.